Червону стрічку розрізано, і учні загальноосвітньої школи сімейного типу «Благовіст» вперше йдуть до своєї «Альма-Матер». Перша лінійка, перші знайомства з учителями, а попереду тернистий, проте цікавий шлях до фундаментальних знань. Это небольшая школа семейного типа, в которой для каждого ребенка будет организован индивидуальный подход. Для каждого ребенка будут созданы условия для открытия его возможностей и талантов. Вже з першого класу всі школярі Благовісту будуть вивчати англійську мову. Взагалі ж кожен клас складатиметься не більше, ніж 16 учнів. Поки ж першачки ледве дочекалися на свій перший урок. Вот, наконец, мы в школьном зале. Улыбки сразу засияли. Все взрослые нас поздравляют, учениками называют. Сердечек наших слышен стук. Родная школа, здравствуй, друг. Перший урок у першому класі вийшов дуже жвавим. Першачки розповідали, як провели літо. І, як виявилось, вони не тільки відпочивали, а ще й готувались до школи. Отже, майже без допомоги вчителя зуміли додати у слово на дошці букви, яких не вистачало. Перший раз у перший клас – це свято для учнів та велике хвилювання для їхніх батьків. Для останніх спогади про 1 вересня залишаться ще надовго. Ну, емоції які? Закінчилось у дитинка дитинство, це жалко, розстроїлись, буквально вчора родився, а сьогодні вже пішов в школу в перший клас. Ну, а з іншої сторони емоції положительні, тому що це знання, путь в нове, путь в неізвідане. Слід ще зазначити, що у Благовісті вже з молодших класів за бажанням діти факультативно можуть вивчати християнську етику, а для дорослих на базі сімейної школи Благовіст викладатиметься англійська мова за методикою британського коледжу. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство телевідення «Новості».